Радий представити гостю нашої студії, керівника проєкту етнофестивалі Миколаїв Антоніна Проскуна. Сьогодні в гостях. Доброго ранку вам. Дякуємо, що ви з нами. Як завжди, приємно бачити вас в ефірі, тому що ви завжди анонсуєте якісь масові заходи для усього Миколаєва. Що цього разу? Цього разу в нас Купайло, літо, Іюнь місяць. Ми проводимо 24 числа, ось в суботу, Купайло, де будуть знову наші обрядові частини, знову майстер-класи, але цього разу ми вирішили все ж таки побалувати наших дітей. Чому? Тому що все ж таки діти – це наше майбутнє, і в нас дуже багато буде таких майданчиків, де діти зможуть погратися, зможуть дізнатися багато. Знову наші майстри нас будуть радувати в таку хвилину. Будуть дуже багато і захватуючих таких, і коні будуть, де можна покататися, і буде малювання, і буде обрядова частина, бо якої ми не можемо провести Купайло. Це дійсно буде, приїде людина, яка дійсно займається такими обрядовими частинами, яка буде вести ці обряди. Якщо ми говоримо за цього гостя, це якийсь спеціальний гість якогось міста? Це гість, який приїде, ні, він наш тутешній, але він дуже багато років проводить такі обряди і знає, як це зробити правильно і як це донести до людей, цю обрядову частину. Отож, є можливість завітати, як я розумію, всією родиною, тому що дітям буде чим зайнятися, дорослим також. Їм для них обрядова частина, для дітей розваги. Тому 1 червня продовжується, так скажімо, за 24 дні після. Також для наших дорослих і дітей ще буде концертна програма, де їх будуть радувати два будинка культури, які з задоволенням і завжди нам допомагають. Це Палац культури Корабельний і Будинок культури Кульбакинський, які нам допомагають в таких масових заходах, і їхні колективи участвують в них. Також, ви знаєте, кожного разу ми анонсуємо, але за кулісами залишаються наші рятувальники, скажімо так. Я хочу їм подякувати сьогодні, я хочу подякувати адміністрації Корабельного району, яка з задоволенням допомагає в масових таких заходах, де дуже потрібно багато зробити, багато підготувати. Також хочу подякувати такому великому підприємству, як державне підприємство «Стеридорська компанія Ольвія». Ви знаєте, вона дуже багато робить для мешканців Корабельного і не тільки Корабельного району. Вони допомагають від спортивного направлення до масових народних заходів таких. Тому велике їм дякую цим людям, які допомагають кожного разу. Козацька громада теж нам, як завжди, буде цього разу радувати дітей своїми забавами, своїми іграми, призами, які ми, наші спонсори нам допомогли купити, і ми будемо дітям роздавати. Цього разу ми запросили, ми вже третій раз запрошуємо на наші масові заходи інтернат номер 2, який ми вже полюбили як своїх, і будемо також їх запрошувати і будемо з ними гратися. Також це діти військовослужбовці і наші просто мешканці, які з задоволенням вже знають наші заходи, прийдуть і будуть разом з нами проводити такий сімейний відпочинок. Тому що я вважаю, що народні масові заходи – це сімейний відпочинок, який чекає не тільки ми, а й люди наші, які можуть поспілкуватися на цьому заході, які можуть знайти спільну тему, спільне якесь заняття, так, заняття спільні. Тому, я думаю, що це буде цікаво і будемо продовжувати далі. Сімейна атмосфера буде у вас. Початок о 17-й рівно. Проте, до якої години ви будете розважати народ, що це як затягнеться і до самого ранку? Ви знаєте, ми плануємо до 21-ї, а там, як Бог дасть, я думаю, що може і затягнутися. Але дуже цього разу ми будемо такі, чого ми затягуємо? Ми хочемо, коли потемніє, зробити світовий маленьке шоу для людей наших. Це пускання фонариків, таких ми вже закупили, і пускання по воді поминальних кошиків, тому що це ми кожного разу робимо. Ми не можемо провести обрядову частину без поминання наших, скажімо, предків, які дійсно проводили ці заходи. Тому ми дотягуємо до темноти, щоб це було красиво і феєрично. Отож, друзі, у вас є можливість усією родиною долучитися. Давайте ще раз нагадаємо місце зустрічі, час і дату. 24.06
цю суботу в парку Богоявленський з 17:00 до 21:00. Ми вас чекаємо на свято Купайло. Будь ласка, приходьте і беріть всю родину. Всій родині буде цікаво. І кожен з родини знайде свій напрямок. Чи це буде концертна програма, це майданчики, це буде обрядова частина, це пригання через костер, спалення Купали, пускання по води Марени. Це все-все буде, і ми вас чекаємо. А також я хочу трошечки відкрити секрет, там буде купання під фонтаном, а яким, я не скажу. Тому, будь ласка, беріть з собою купальники. Будемо сподіватися, що ще шоколадним фонтаном. Так. Отож, друзі, у вас є можливість усієї родини та усієї компанії відпочити гарно, а ви використовуєте цю можливість і вже сьогодні можете планувати свій вікенд. Вам дякуємо за те, що завітали до нашої студії.